влада, використовуючи тітушки для придушення протестів, взагалі перейшла всі межі і вирішила їх озброїти. Це відбулося 20 лютого. Із складів Міністерства внутрішніх справ, мобілізаційних складів, де зберігалася зброя, було видано безпосередньо представникам цих тітушок 408 одиниць вогнепальної автоматичної зброї. І вдумайтесь, 90 тисяч патронів. За цими епізодами повідомлено, безпосередньо за видачею зброї також повідомлено про підозру колишньому міністру внутрішніх справ Захарченко, його заступнику Ратушняку, начальнику департаменту ресурсного забезпечення Зінову, які безпосередньо давали вказівки на видачу цієї зброї. Також трьом працівникам складів мобілізаційних МВС повідомлено про підозру. На даний час слідство щодо них завершується. А крім того, повідомлено про підозру п'ятьом так званим тітушкам, один з яких арештований, інші перебувають в розшуку.